19.20 на студійному годиннику. Мене звати Володимир Перерва. У прямому ефірі «Тема дня». Вечір добрий. Вже завтра на Львівщині офіційно стартує купальний сезон. Тому, власне, сьогодні ми говоритимемо про те, у яких озерах Львівської області дозволено купатися, а також дізнаєтесь про те, чим може бути небезпечно купатися у забруднених озерах та у тих озерах, які не пройшли правильної перевірки. Про це та інше далі у темі дня. Нагадаю, працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 298-7191. Також свої запитання можете ставити на сторінці у Facebook UA Львів. Отож, вітаю сьогодні гостей. Це Орест Залипський, еколог, Роман Фіца, начальник Центральної рятувально-водолазної служби Львівської області, та Володимир Кравцов, начальник відділу департаменту цивільного захисту з питань цивільного захисту та підготовки населення Львівської області. Вечір добрий. Добрий. Отож, насамперед, які озера та водойми готові до того, аби приймати мешканців Львівщини на своїх пляжах? Ну, на сьогодні, взагалі, треба сказати, що питання з підготовки купального сезону розпочинаються за декілька місяців. Органи місцевої влади та місцевого самоврядування, вони спілкуються з підприємствами, організаціями, установами, які надають відповідні послуги з відпочинку на водних об'єктах, складають відповідні перелік, які затверджуються на комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Узагальнений перелік був затверджений рішенням Львівської обласної комісії з питань ТБНС, протокол 14 від 4 травня. Відповідно, ці дані передаються до територіальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. І далі, відповідно до правил по охорони життя та безпеки людей на водних об'єктах, відпрацьовується певний комплекс заходів щодо початку відпочинку на водних об'єктах. Власне, який це комплекс заходів? Ну, по-перше, в правилах чітко визначено, що має зробити власник або той підприємець, який надає такі послуги з облаштування пляжу. Там є вимоги і по підводній частині акваторії пляжу, і по наземній, чітко визначені, які мають бути глибини, які мають бути вимоги до дна, що мають бути забезпечена відповідна якість води, що має бути відповідна течія не більше, ніж пів метра на секунду. Ну, там досить багато вимог, і інформаційні мають бути стенди з певною інформацією, обов'язково мають бути рятувальний пост, обов'язково має бути обстежена підводна частина акваторії пляжу, після чого видається паспорт підводної частини акваторії пляжу. Вона має бути очищена від водоростей, від сторонніх предметів, які можуть травмувати людей і привести до загибелі, не дай Бог. Видається спеціальний акт обстеження. Ну, може, по підводному обстеженню пізніше Роман Степанович то пояснить. Так. Якраз його фахівці такі заходи проводять. Перед відкриттям купального сезону ви, власне, робите підводні обстеження. Що це таке? Значить, якщо продовження мого колеги сказано, це йде цілий каскад таких підготовочних робіт. З першого чого, що стосується моєї служби, значить, відповідно до тих нових правил, видається у нас паспорт підводної частини пляжу, акт водолазного обстеження, і акт усунення перешкод, і карта проміру глибин. Ці питання, всі, які розроблені в тих правилах, моя служба провіряє це усунення всяких перешкод, які є на даних пляжах. Перед тим, щоб ці питання робити, за ту роботу, де клопотання на наше ім'я після того, як вже були ознайомлені органи місцевого самоврядування. Чи це підприємство, чи комунальні власності, наша служба, ми також організовуємо і безпеку на комунальних державних водних об'єктах Львівської області. Після проведення ось цих заходів, скільки водойм на Львівщині дозволено до початку купального сезону?
Ну, я би не сказав, дозволено для купального сезону, ми до видачі наших документів для безпеки на воді. Тому що комплекс, який ви назвали, це є входить в комплекс і екологія, і, скажімо, санітарні норми. І нас ідеться, я можу відповісти тільки за... На сьогодні є у нас цифра, оскільки сьогодні... на Львівщині можна купатися? Ну, на сьогодні, значить, я можу доповісти, що всього було затверджено протоколом 24 пляжі. Проведено водолазне обстеження 22 пляжів. На ранок сьогоднішнього дня такими, що готові приймати людей, у нас визначено 19 пляжів на 11 водоймах. Тобто в 11 водоймах можна купатися? Правильно розумію? Фактично так. Це по Львівщині? Це по Львівській області, так. Деякі будуть відкриті трошки пізніше. Тому що ну, на деяких ще закінчуються роботи по доукомплектуванню відомчих рятувальних постів плавцями-рятувальниками. Деякі не відкриваються через невідповідність температурного режиму. Так що я думаю, що всі пляжі, які були заявлені, вони будуть працювати цього літа. Орест, якщо говорити про озера та водойми загалом Львова, у якому вони стані? Ну, в більшості в такому, що купатись не можна взагалі. Є кілька, це Брюховичі, і це було Винниківське, на жаль, на сьогоднішній день його вже не існує, бо його спустили і збираються на цьому місці вести якісь будівельні роботи. І все. Більше таких водойм, яких купатися у Львові, чи проводити будь-які там заходи, немає. Недалеко від Львова, в селі Муровиному, також є водойма. Чи дозволено там купатися? Це ж водойма штучно викопана, і я думаю, що не має би бути там дозволено. Рятувальних пунктів там немає, і минулого року їх теж там не було. Були в них проблеми із водою, бо вода там не сильно протікає. Це викопана штучна водойма, в яку просто залили воду. А Левандівське озеро? Левандівське озеро, були багато суперечок щодо цього, але воно виявилось самим чистим по мірках води і проб води в місті. Сьогодні на Левандівському озері побувала також моя колега Марта Кобринович. Власне, поспілкувалася з тими, хто там відпочиває. Також була з'їхала за коментарем до представника Держпродспоживслужби. Пропоную переглянути сюжет. Пан Ігор живе поруч з Левандівським озером. Вже декілька десятків років у теплі дні він ходить сюди відпочивати. Купатися в озері не боїться. За рахунок тих водорослів і того камешу, воно той сероводород, виходить, він очищає воду. Левандівське озеро – вода майже самому, не облагородження, а вода – то найчистіша по всіх львівських водоймах. А от Наталія, яка приїхала з дочкою погостювати до Львова, в озері не купається. Просто засмагає з дитиною на березі. Дуже грязне, ну, нема умов для того, щоб купатися. Тут і собаки, і як я бачу, і качки купаються. Ну, просто боїмося, щоб щось не підсипити якоїсь зарази. Левандівське озеро для відпочинку не призначене. Воно декоративне. Поруч з озером висять попередження про заборону купання. Проте відпочивальників це не зупиняє. Затверджувати ж паспорт пляжу, тобто дозвіл на купання, може лише орган місцевого самоврядування спільно з службою надзвичайних ситуацій. Держпродспоживслужба цього робити не може. Ми можемо пропонувати суб'єкту господарювання добровільно, тобто писати йому пропозиції, обґрунтовувати, які наслідки можуть бути в зв'язку з цим, і він добровільно сам повинен припинити надання послуг, здійснити певні заходи, які сприяли почищенню води в його зоні, в його відкритій водоймі. Минулого року Держпродспоживслужба дала таке погодження лише двом озерам – у Брюховичах та Винниках. Цьогоріч поки нікому, оскільки жодного звернення не отримала. Власне, після сюжету хотів би з'ясувати декілька моментів. Бачили табличку «Купатися заборонено, штраф 100 гривень». Кому повинна хто має збирати ці гроші, кому їх сплачувати? Я взагалі не розумію, ця жіночка, яка коментувала, про кого вона говорить, кого, якщо озеро є міським і комунальним, і не належить жодному приватному підприємству, окрім ресторану, який знаходиться поряд. А сама водойма і озеро є комунальним. І хто має брати на нього дозвіл, і хто порозвішував там ці таблички, теж не зрозуміло. Тобто відповідальності, по суті, ці таблички, відповідальності немає ніякої, ці таблички не мають жодного значення?
Ну, по якому закону чи ми будемо трактувати, стягувати людини 100 гривень штрафу? Це просто таблички такі відлякувальні, на які люди просто і навіть не реагують. Бо люди вже свідоміші і знають, що не прийде зараз дядько міліціонер і не стягне 100 гривень, бо він не має за що стягнути з нього з людини 100 гривень просто за це. Чи небезпечно для людей, власне, таких, коли у водоймах купаються тварини? Ну, купаються качки. Це трохи смішно звучало, бо качки купаються у всіх водоймах, це їхній природній спосіб життя, і лебеді. А собака? Собака, якщо вона... Тобто це перше заборонено, але в більшості водоймах купаються, якщо собака є доглянута. Якщо це безпритульні собаки, але переважно вони всі вже доглянуті і чисті, бо вона займається цим лев, і вони вакциновані і не переносять будь-яких зараз. Ну, там максимум блохи і глисти, чим може набратися людина. І це воно все втопиться в цій водоймі. А такої сильної загрози я не бачу від купання тварин в водоймах. А як зрозуміти звичайному відпочивальнику, що на цій водоймі чи на іншій водоймі не можна купатись? Мене теж таке виникає питання, чи на водоймах би мали бути розміщені паспорта, чи там дозволено, чи не дозволено. То я вже згадував Муровани, там дозволено, навіть беруть гроші, але от я як приїжджаю туди, я не знаю, чи можна там купатись, чи не можна там купатись. Я думаю, що це питання має бути до чиновників, вони більш мають. Як має виглядати пляж, на якому дозволено купатись, які там мають бути норми, і який має виглядати пляж, на якому не дозволено купатись? Ну, там, де не дозволено купатися, там має бути інформаційна табличка, що купання заборонено. Дозволено купатися, якщо пляж відповідає всім вимогам тих правил, про які я згадував, там близько 20 вимог. Чи є на всіх водоймах, на яких не дозволено купатися, ці таблички? І хто контролює, що на цій водоймі не дозволено купатися? Ну, хто видає дозвіл на користування цим водним об'єктом? В чиїй власності знаходиться той чи інший водний об'єкт? Та чи інша рада. Згідно з водним кодексом, там визначено, що в межах власних повноважень такі функції є і в сільських, і міських радах, і районних, відповідно до належності водного об'єкту. Які загрози для життя та здоров'я людини можуть бути, коли вона буде купатися у водоймі, якій не дозволено, яка не пройшла перевірки? Ну, від зараження різного роду захворюваннями до травмування і загибелі, тому що там же ніхто не проводив досліджень і очищень підводної акваторії пляжу. Я можу додати дану ситуацію, про яку ми тільки що бачили. Хочу сказати, що на даній водоймі того року не було, в тих роках по одному топленку її. І от людина наголосила, ви чули, може пропустили, так, вухо, що водорослі, які очищаються, неправда, це не край небезпечна ситуація, запуталася молода людина в даній водорослі, було втоплено, виїжджали туди. Скажемо, щоб не допустити, це неможливо, але без господарських водой у нас немає. Вони мають або від сільської ради, міської ради, бо все рівно є в чиємусь підпорядкуванні. Якщо це комунальна водойма, то хто би мав займатися? Комунальні структури. Чому вони не займаються? Значить, якщо водойми дані структури мають отримали оцінки про якість води, про того, тому тоді займатися не буду. Напишемо, має записати, що водний об'єкт не придатний для купання. І слушне запитання було задано, має бути інформаційний щит для того, щоб це повідомити. Чому? Орест, ви вже згадали про паспорт пляжу. Власне, чи він зараз потрібен? Це не до нас. Я взагалі не бачу жодного ще паспорта пляжу. На жодному пляжі, на якому і дозволено купатися, і інформаційних знаків оце купатись заборонено, штраф 100 гривень, це я вам намалюю будь-скільки цих знаків. Я думаю, що от якраз ви правильно говорите з роз'ясненням, чому там не можна купатись. Ось на кожному озері, там водоймі мають бути такі знаки. Я, чесно, в житті ще такого знака не зустрів ніде. Є в нас паспорти пляжі? Ну, значить, я можу пояснити. У нас в минулому році наказом Міністерства внутрішніх справ була введена нова редакція правил охорони життя людей на водних об'єктах. В цій редакції відсутнє таке поняття, як паспорт пляжу. В минулі роки вони відпрацьовувались. Там було обов'язково проведення обстеження водолазною службою,
обов'язково була перевірка, лабораторна перевірка якості води відповідними структурами. Вони ставили свою підпис печатку про те, що вода задовольняє санітарним нормам. Там погоджувалось з рятувальною службою. Зараз, на жаль, такий документ не визначено. Хоча в правилах все одно лишилися вимоги до власників або орендарів, ну, підприємства, які надають такі послуги, що при облаштуванні відпочинку на воді має бути відповідна якість води, ну, відповідно, значить, вона має відповідати певним санітарним нормам. Обов'язково має бути рятувальний пост, вимоги до рятувального посту, обладнання цього рятувального посту, значить, має бути спостережна вишка, мають бути засоби гучномовного зв'язку для оповіщення. В принципі, правилами, ну, визначено досить великий перелік. Правилами визначено. Чи є це все на практиці? Зараз я думаю, що будуть попереджені служби з надзвичайних ситуацій, територіальними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій ті підприємства про проведення перевірок. Але завтра вже розпочинається купальний сезон. Ну, я не можу вам доповісти, чи ті перевірки розпочалися, чи вони вже йдуть. Думаю, що найближчі дні я буду мати таку інформацію, як вони прийшли. Маєте що додати? Додати просто, щоб доповнити свого колегу. Скажімо так, спочатку треба почати, для чого та водойма потрібна. Має бути статус водойми, тобто паспорт. Чому? Може бути не тільки купальня, але взагалі-то називається не купальний сезон. Але ми говорили щойно, що паспорт відмінений. Зараз паспорт пляжу. Трошки не водойми, це різниця від іншої структури. Для того, щоб знати, що для чого це водний об'єкт, знаєш, тому що не називається, так скажемо, купальня, це літній сезон безпеки на воді. Він включає в себе перше – купання, другий – відпочинок біля води, третє – рибалка, спортивний велорив, парусний, скутеріст, скажімо, відпочинок вітрильників. Це все є комплект в цьому. Я тільки що приїхав, кажете, яке питання від Миколаївської РДА. Було зроблено засідання комісії ТНС, була обласна, тепер намірені райони. Кожен район має в своєму відомстві, знає, який є водний об'єкт, і в кожному є структури. Держслужби є, і Державна служба надзвичайної ситуації. У мене є обласна, значить я приймаю участь в цих питаннях. Значить, вони оприділили, хто має, викликали всіх директорів. Я хочу відзначити Миколаївську адміністрацію, одна із найперших. На засіданні комісії були всі ці власники пляжів, і спиталися, приймете, чому того немає. І на сьогоднішній час, тобто на завтрашній, по списку, який я, наприклад, маю, за свої, скажімо, частинку, що я відповідаю, було зроблено і на перше число. Це лише в одному районі? Це я поки відповідаю, тому що він один з найбільших, де є водойма задорожна, народна, називається Байкал. Там один із найбільших кількості є, тому що там є перевірка води. От там це, що сказав мій колега, буйки, гучномовці, катера, човни, засоби рятування, навчання, це все зроблено до тих стандартів, які відповідно до правил поведінки на воді, номер 301, оці зміни. Паспорт пляжу, то був до 2017 року, тоді було погоджено. Зараз все те саме робиться, тільки за загальне положення, затвердження не потрібно. Зараз з нами на зв'язку є фахівець із прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій Христина Авдієва. Христина, доброго вечора. І скажіть, будь ласка, чи цього року вже служба ДСНС зафіксувала нещасні випадки на водоймах? 30 травня вчора був випадок, що у Жовківському районі у селищі Хтерейки у місцевому ставку втопився чоловік 1977 року народження. Він сам був жителем міста Жовква, і там залучалися рятувальники, аби витягнути його на берег. Ну, але, власне, даний випадок ми ще не пов'язуємо із відпочинком на воді. Як представник ДСНС, які заходи безпеки можете рекомендувати для відпочивальників? Перш за все, ви повинні пам'ятати про те, що
на водоймі повинен бути рятувальний пост. Це, власне, ті люди, якщо вам стане погано на воді, вони зможуть вам допомогти, і чи у випадку, навіть якщо ви втратили свідомість, тоді привезти до тями чи викликати медиків. Обов'язково. Це гарантія вашої безпеки. Далі ще повинні пам'ятати, що алкогольні напої різноманітні, так, спиртні, вживати теж, особливо в таку погоду, як зараз, коли це висока температура, категорично заборонена. Це велике навантаження на ваш організм, на ваше серце. Ну і, звичайно, що людина в стані алкогольного сп'яніння не здатна правильно оцінювати різні кризові ситуації. Також не варто створювати різних небезпечних забавок на воді, чи з дітьми, чи навіть дорослі, коли бавляться між собою, стрибати з високих обривів, з берегів, особливо, якщо ви не знаєте дна. Ну і, звичайно, пам'ятати про дітей. Діти в жодному разі не повинні знаходитися біля води без нагляду дорослих. Це є правило, яке першочергово повинно бути особливо свідомості батьків там, чи бабусь з дідусями. Христино, дякую, що мали можливість вийти з нами на телефонний зв'язок. На завершення нашої розмови я хотів, аби ми дали такі практичні поради відпочивальникам. Власне, що робити звичайному відпочивальнику, коли він бачить, що людина тоне? Які дії? Ну, я хочу сказати, дуже було багато колегам сказано це питання. В першу чергу треба зосередитися, побачити, яка ситуація. Чи це мужчина, чи яка глибина. Мірити в цьому. Підхід спеціально, щоб рятувати людину, це не так просто, щоб це вкрай небезпечно, коли людина топиться, підійти, не знаючи як. Це проблемно для самого рятувальної особи, яка буде надавати цю допомогу. Перше, це треба підійти з задньої сторони, відійти, відштовхнути від себе. Можна, якщо вже залежить, яке отоплення, може бути вже тяжким, може бути середнім, може легким. Ну, скажімо так, переважно добуксувати його до берега, а тоді вже надавати допомогу, там штучне дихання, рот-рот, рот-ніс, щоб це показувати, трошки треба більше інформації показати як. Переважно, щоб не допустити до того, дуже багато було сказано, температурний режим 29-28 градусів не дає, скажімо, ми говорили про міри глибини початку. Дякую, Орест, ще до вас. Коротко хочу запитати, власне, рекомендації, як обрати водойму, як еколог? Я думаю, якщо наші чиновники постараються і на всіх водоймах будуть паспорта, і ми будемо обирати водойми по закону, по правилах, які вони насправді... Паспорт водойми. Тобто паспорт пляжу, пляж – це просто пісочок. А паспорт водойми – це, я думаю, і мають описані бути всі глибини, все, до чого належить водойма. Тобто є водойми паспортизовані, їх просто можна вивішати. Я думаю, це не займе багато і затрати грошей, і чогось іншого, і сил. Вивішати просто їх і повішати таблички нормальні, а не такі, як ми бачили на Львівській. Сподіваюсь, власне, що такі таблички будуть повішені, і люди будуть знати, на яких водоймах можна, а на яких водоймах не можна купатися. Дякую, що були разом з нами. Мене звати Володимир Перерва. Вже о 20:40 не пропустіть підсумковий випуск новин, а завтра в цій студії вітайте Іван Кофейдів. Ми говоримо, висновки робите ви. Гарної ночі.